Ладно. Антошка, скажи, будь ласка, свої враження про перший відрізок дороги. Ну, все чудово. Мені подобається. Така краса навколо. Браво. Тома, скажіть перші враження про перший відрізок дороги. Пашка, скажи враження про ігри. Прикольно. Давно не бігав так. Супер!
своє враження про цей похід? Саме класний кіт. Олешка, скажи свої враження про цей похід. Я скажу так, шашлика було досталь. Всім хватило, навіть ще осталося. Так, як за часи Ісуса Христа. Все, добре, давай. Вовик, скажи, будь ласка, свої враження про цей похід. Враження дуже приємні, яскраві, сподобалось дуже сильно. Максимально. Скажи, будь ласка, свої враження про цей похід. Враження дуже класні, чесно. Було дуже класно було крапкатись на ці гори. А саме класне було те, що був дуже смачний шашлик, помідорки, картоплі, все складне. Дуже смачно було. І все було дуже класно, класний настрій, хороша погода. Свої враження про цей похід. Слава Богу, дуже гарно. І себе дуже гарно подобалося. Дуже все було надзвичайно смачно. Всім вистачило, що я стало. Чтоб Христа вместе прославлять, вместе прославлять.